Купи порожніх пляшок, залишки їжі та зрубані гілля. Люди не соромляться залишати це посеред зеленої зони. Олексій за фахом художник. Сьогодні свій пензель проміняв на лопату. Хочу допомогти своєму місту. Хочеться розвивати такі акції, щоб їх проводилося більше, щоб місто ставало чистішим та гарнішим. Хлопець разом із друзями посеред тижня провели суботник. Прибирали вулицю Богдана Хмельницького протягом кількох годин. А це вже герої Майдану. Тут із самого ранку працюють комунальники. Є робота, але зато добре. Аби швидше прибрати чернівецькі вулиці, місцеві ж репи застосували резерв. З лопатами на вулиці вийшли навіть сантехніки. А як же, мусимо, як же, чистота має бути. Ми розділені сьогодні на три бригади, підключили сюди і сантехніків, підключили ми сьогодні покривельників сюди. Двірники прибирають Садову та Сторожинецьку. Дмитро зізнається, роботи не стільки багато, однак заважають працювати автомобілісти, і людей постійно бракує. Двірників не вистачає. Вон дивіться, лишилося ці молодь, а це вже її син допомагає. Вон, бачите, Павло допомагає. І ніхто не йде до нас у жреб. Це робота чернівецьких комунальників. За півдня вони навантажують повний кузов сміттям. Та кажуть, потрібно не тільки добре вправлятися з лопатою, а й мати силу в руках. Вивозитимуть непотріб на міське сміттєзвалище. Прибрати головні та прилеглі вулиці міста мають до Великодня. Проте в жрепах вже думають над тим, як розчищати місто після свят, адже тоді стверджують, сміття тільки більшає. Мирослав Солонар, Сергій Третяк та Володимир Дорош, телеканал Буковина.